засобами зв'язку. Тому що зараз я координатор штабу АТО з медицини заявляю абсолютно відповідально. Вивіз поранених відбувається виключно за мобільним зв'язком. Це значить, якщо ми в даному разі після обговорення і наших внесення поправок підтримуємо в другому читанні, це значить, фактично нам буде неможливо зв'язуватися з нашими начмедами батальйонів, з нашими лікарнями. Тому назвіть нам конкретну дату, коли наші всі військовослужбовці АТО будуть забезпечені спецзв'язком.